Партнер проекту «Майстри ремонту» – КНАУФ. Доброго ранку! В ефірі програма «Майстри ремонту». І сьогодні до нас звернулася молода, вродлива мамочка, яка на даний час знаходиться у декретній відпустці. І в неї зовсім немає часу для планування свого ремонту. Тетяна – викладач англійської та кандидат філологічних наук. Проте нещодавно вона сама стала мамою та пішла у декретну відпустку. Там захопилася розведенням орхідей та фіалок. Тож господиня хоче, аби у новому інтер'єрі вітальні стало місце не лише для неї з донечкою, а й для її зеленого куточку. Доброго ранку. Я звернулася в вашу програму для того, щоб вдихнути нове життя у мою вітальню. Так як кімната невелика, мені хотілося, щоб вона була у світлих відтінках і, можливо, з елементами яркого декору. Які взагалі у вас подобаються? Мені дуже подобається бузковий колір. Мені подобається спокійний інтер'єр з яскравими елементами. Сподіваємося, ми врахуємо всі побажання, щоб зробити комфортне життя для вас і вашої родини. На заваді здійсненню Тетяниної мрії стоять кілька будівельних проблем. Невеликі габарити помешкання, дещо крива стеля та ненадійне вікно, що пропускає шум та протяги. Та наші майстри вмить подолають ці неприємності, аби нашому дизайнеру було де розвернутися зі своїми ідеями та планами. Інна Ігоніна у нашому проєкті вперше. За фахом Інна – дизайнер-колорист. Тож основний акцент у створенні інтер'єрів ставить саме на складні відтінки та їхні нестандартні поєднання. Спершу подбаємо про сприятливий мікроклімат в оселі. Встановимо енергозберігаюче вікно. П'ятикамерна профільна система Rehau Corsa 70 була створена німецьким концерном Rehau на замовлення української компанії «Вікна Corsa». Склопакет сконструйовано так, що втрата тепла через вікно абсолютно неможлива. Енергозберігаюче скло доповнили дистанційними рамками, простір між якими заповнили інертним газом криптоном. Тепер господиня може економити на комунальних рахунках, а також бути впевненою в абсолютній безпеці своєї оселі. Раму з бездоганним дизайном оснащено протизламною фурнітурою від німецького бренду Grech Unitas. А тепер можемо лишити на хвильку наш проєкт та завітати в гості до майстрів компанії КНАУФ. Вони вже підготували для вас кілька корисних порад з практичного ремонту. Погано утеплений балкон значно збільшує витрати на обігрів оселі. Тож сьогодні наші поради навчать вас не лише виконувати теплоізоляцію приміщень власними руками, а й заощаджувати кошти на комунальних рахунках. В качестве утеплителя мы выбрали эструдированный пенополистирол с рифленой поверхностью, так как он обладает наибольшими прочностными характеристиками и стабильностью формы. Першим ділом ми прогрунтували всі бетонні основи адгезійним розчином КНАУФ Бета Контакт. Після висихання ґрунт утворює ось таку рельєфну поверхню, що забезпечує міцніше щеплення матеріалів. Наступний крок – застосування клейкої суміші КНАУФ Клебер Шпахтель. Сформуйте грудочки по периметру та в центрі листа і міцно притисніть його до основи. Тиск, що утвориться всередині, витіснить повітря, а ефект присоски міцно зафіксує плиту. Матеріал дуже пластичний, тож скоригувати положення плити можна за допомогою легких ударів по її поверхні. Такий клей можна застосовувати не лише всередині приміщень, а й під час фасадних робіт. В случае недостаточной проектной толщины утеплителя мы можем произвести приклеивание второго слоя. В этом случае клеевой состав наносится под гребенку. Обрана технология нанесения допоможе позбутися від повітряних подушок між шарами утеплювача, що можуть значно послабити теплоефективність покриття. Ще одна важлива функція такої суміші – фінішне армування поверхонь. Окрім самого розчину, знадобиться сітка для армування та широкий шпатель. Вкриваємо поверхню початковим шаром розчину, прикладаємо сітку
та фіксуємо повторним шаром клеєвої суміші. Сітка для армування повинна мати захист від дії лугів та рівень витривалості не менший, ніж 160 грамів на метр квадратний. В случае, если утеплитель примыкает к оконной раме, например, как на нашем потолке, мы обязательно должны использовать профиль оконного примыкания с демпфирующей лентой. Способ монтажу элементарный. Прикладаємо профіль до стіни та поступово видаляємо захисну стрічку з липучки. Міцно притискаємо по всій довжині. Далі виконуємо армування стелі за вже знайомою нам схемою. Край сітки заправляємо у профіль віконного примикання, а надлишок відрізаємо макетним ножем. Останнім етапом роботи стає нанесення фінішного шару армувальної суміші. Ось так швидко та просто можна не лише утеплити свій балкон, а й значно скоротити витрати на електроенергію та опалення всієї оселі. Інна вирішила декорувати стіни в оселі Тетяни шпалерами від легендарного бельгійського виробника – компанії Декенс. Технологія створення такого декору унікальна. На флізелінову основу наносять тонкий шар перфорованого вінілу, що дозволяє стінам, так би мовити, дихати. Тому на поверхнях не утворюється конденсат та не з'являється пліснява. Обрані нами шпалери виготовляють лише з екологічно чистої сировини. Вони легко витримують вологе прибирання з неагресивними миючими засобами та не вигорають на сонці. Тож око господині не один рік поспіль радуватиме декор із колекції «Екскюсайт» від Декенс. Перш ніж перекрасити підлогу, перевіримо ступінь її готовності. Основа має бути чиста і суха, а похибка рівності не має перевищувати 2 мм при вимірюванні двометровою планкою. Наступний крок – вкладання поліетиленової плівки, що вбереже нашу підлогу від сирості. Зверху фіксуємо шар підложки. 2-3 мм матеріалу позбавлять нас від дрібних дефектів основи. Монтаж починаємо з кутка та рахуємось вздовж довшої стіни. Лишаємо зазору 10 мм між першим рядом та стінкою. Спершу обережно єднаємо пази планок, потім їхні довгі сторони. Під час вибору покриття для підлоги Інна звернула увагу на колекцію Infinity, що є результатом творчості дизайнерів німецької компанії Target. Нестандартний розмір, двостороння фаска та декор «Білий дуб» нададуть кімнаті особливого шарму та затишку. До речі, інноваційні замки 5G мають високий ступінь захисту від проникнення вологи всередину підлоги, що значно збільшує термін її експлуатації. Виробник підтверджує це 25-річною гарантією. Білу натяжну стелю для нашої вітальні Інна обирала не лише з естетичних міркувань. Цей колір візуально збільшує габарити помешкання та додає відчуття простору і повітря. Матова поверхня плівки м'яко віддзеркалює світло та має дуже вишуканий вигляд. Впоратися з монтажем нової стелі швидко та якісно нам допомогли спеціалісти компанії «Демі Луне». Дякуємо їм та рушаємо далі. Особливі вимоги наша Тетяна висуває до комфорту зони відпочинку, адже вона викладач і витрачає чимало енергії на лекціях. Саме тому ми доповнили інтер'єр вітальні ортопедичним диваном «Олівер» від «Венето». В основі моделі ортопедичний матрац, який містить шари інноваційного матеріалу «Екофоам». Він підтримує хребет в анатомічно правильному положенні, в якій би позі ви не лежали. Зручний механізм розкладки типу «Дельфін» дозволить вмить перетворити двоспальне ліжко на просторий диван. Адже і він потрібен нашій героїні. До неї в гості часто заходять колеги і друзі, а з диваном від «Венето» ця вітальня готова зустріти їх гідно та гостинно. Оздобити нашу вітальню стильним аксесуаром допомогли спеціалісти компанії «Двері Білорусі», що вже понад 10 років успішно працюють на вітчизняному ринку і досі не мають жодних нарікань на якість своїх виробів.
Фасад моделі «Лєсніця» виготовлено зі зрощеного масиву сосни та покрито шпоном з натурального ясеня. Білий колір деревини чудово поєднується із декоративними вставками сатинового скла, а стильна фурнітура довершує загальний дизайн виробу. До речі, кожний виріб торгової марки «Двері Білорусі» захищено від підробки фірмовим знаком якості. І це ще одна перевага на користь такого придбання. У системі ілюмінації вітальні Інна використала точкові світильники від «Брілля». Композиція вийшла легкою та ненав'язливою. Енергозберігаючі лампочки, які ми дбайливо вкрутили в кожну точку, значно зменшать витрати господині на сплату електроенергії. Йдемо на контрольну перевірку нашої кімнати. О, тут взагалі ще безлад. Ремонтні роботи продовжуються, а в нашій кімнаті робота кипить. Як приємно дивитися, коли працюють чоловіки. В нашій кімнаті з'явилися шпалери. Дуже м'який та зручний диван. Дуже м'який, мені дуже подобається. Так, подивимося, що в нас коїться далі. О, майстри вже складають полиці такого соковитого, насиченого кольору. Дуже гарні та якісні меблі. Давайте перевіримо. Якісні? Вони відчиняють. Дуже зручно, дуже гарно. Ну що ж, поки наші хлопці так старанно працюють, ми підемо зустрінемо нашого дизайнера. Адже вона приготувала для нас дуже цікавий і корисний майстер-клас. Інночка, розповідайте, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо робити декоративні картини для нашого інтер'єру. Ми будемо використовувати дуже прості матеріали. Я купила рамки, так, потім принесла з собою залишки шпалер. Я думаю, ось ці картинки ми використаємо, ось ці дві і ще ось ці дві. Нам потрібно замінити ось ці картинки, які є в рамочках, на наші картини. Картинки ми вирізали, тепер ми будемо робити для них паспарту. Для цього я беру листочок, на ньому креслю рамочку, яку ми будемо вирізати. Наша рамка для паспарту готова, тепер ми будемо складати нашу картину. В готову рамку ми вкладаємо паспарту, далі змащуємо клеєм краєчки. І приклеюємо шпалер. Тепер накриваємо дощечкою. І закріплюємо її в рамці. Ось таким чином ми отримали таку картину. За цим принципом робимо всі інші картинки. Що ж, подивіться, як гарно в нас все вийшло. Інночко, дякую вам за такий цікавий і корисний майстер-клас. А я лише можу порадити. Експериментуйте, адже цікавий декор можна робити будь-яких матеріалів. Допомогти із облаштуванням кімнати стильними та зручними меблями наші дизайнерці зголосились майстри студії «М-клас», які впоралися із нашим замовленням за 3 дні. Поличку нестандартної форми виготовлено із потовщених плит. Яскравий колір та асиметричне розташування стійок нададуть нашому інтер'єру оригінальності. За досконалий комплект меблів дякуємо компанії «М-клас» та продовжуємо наше перетворення. Наповнити вітальню стильними та зручними меблями наші дизайнерці допомогли спеціалісти компанії «Стол і стул». В якості виробів сумніву немає. Усі елементи дизайну виготовлено з екологічно чистих, міцних та витривалих матеріалів на сучасному обладнанні. Взагалі, Інна, що мене вразило, коли я перший раз зайшла в даний інтер'єр, що ви зуміли поєднати непоєднувані кольори. От розкажіть, як це вам вдалося?
Насправді я керувалась лише своєю інтуїцією і своїм відчуттям кольору. Я працюю не просто дизайнером, а і колористом, і постійно слідкую за всіма трендами і дуже ретельно вивчаю поєднання кольору. Взагалі, ви могли би дати декілька порад нашим глядачам, як поєднувати кольори? Перш за все, вибір кольору залежить від того, як розташований будинок. Якщо вікна кімнати виходять на північну сторону, там, де буває дуже мало сонячного світла, потрібно вибирати максимально світлі та теплі тони. Також можна їх розбавити якимись яскравими деталями. Якщо вікна виходять навпаки, на східну сторону, там, де завжди багато сонця, можна вибирати холодні відтінки. Відтінки яких кольорів вважаються холодними? Ну, хоча б декілька основних. Основними вважаються сірі, сині, фіолетові. А теплі? До теплих належать жовті, помаранчеві та бежеві відтінки. А які кольори в тренді в цьому році? Можу сказати, що за версією Британського інституту кольору є один основний кольор, який виражає 2015 рік – це помаранчева мідь. Ось цей кольор. Це дуже насичений кольор, тому в інтер'єрі мідний кольор можна використовувати дозовано. Тобто це може виділятись, ним можна виділяти якусь стінку або додавати його в якості аксесуарів. Наприклад, це можуть бути мідні підвіси, мідний посуд чи інші деталі. Мідні глечики. Так. Тому, якщо у вас вдома залежався мідний посуд, тарілки, чашки, глечики, будь-що, витягайте і ви будете в тренді в цьому році. Взагалі, особисто ви задоволені своєю роботою? В цілому задоволена. Але, як і кожен професіонал, який прагне досконалості, деякі деталі підправила і трішки додала ще якихось нюансів. Взагалі, дизайнери – люди дуже творчі, з високим політом фантазії. Але, Інночка, я вас запевняю, в даному інтер'єрі все вдалося. Ми дуже дякуємо вам за співпрацю і чекаємо вас до роботи в наступних проєктах. А ми йдемо зустрічати нашу героїню. Тетяна, заходьте! Які перші враження? Мені подобається поєднання кольорів, меблів, шпалер, шкур. Подобаються яскраві елементи, які освіжають. Насправді, Тетяно, наша дизайнер дуже відповідально і з усією душею віднеслася до вашого перетворення. Кожну дрібничку вона вибирала самостійно. Навіть зробила картини своїми руками. Можливо, вас щось здивувало в нашому інтер'єрі, в вашому вже інтер'єрі? Ну, мені було дуже незвичним оцей декор на стіні. Замість люстри на стелі ми бачимо люстри на стіні. Це дуже креативний підхід нашого дизайнера. Диван в складі має ортопедичний матрас, тому вам буде дуже зручно на ньому відпочивати. І декоративні подушки так освіжають. Взагалі, ваше враження, вам буде зручно дивитися телевізор? Я думаю, так. І також мені подобається колір. Взагалі, Тетяно, зелений колір надихає і спонукає людину до нових звершень. Чого ми вам і бажаємо. Ми сподіваємося, що вам і вашій сім'ї буде дуже затишно в новому інтер'єрі. Величезне дякую. Ну що ж, шкода, але наша програма добігла кінця. Сьогодні ми дізналися дуже багато корисного та цікавого. Дивіться нас наступної суботи і дізнаєтеся ще більше. А з вами була програма «Майстри ремонту» і я, її ведуча Марія Владова. Ну от, маємо готовий інтер'єр вітальні та хочемо підбити підсумки проведених робіт. На початку ремонту ми встановили в оселі нове вікно, відремонтували стелю та підлогу, а також декорували стіни двома видами шпалер. Кімната стала світлішою та просторішою, тож бажаємо Тетяні та її молодій родині провести у цій вітальні чимало щасливих годин.
А наступного тижня ми повернемось із новими проектами та ідеями для вашої оселі. Партнер проекту «Майстри ремонту» – КНАУФ.